Так, і переходимо тепер до нашої головної теми – війська, КНДР. Ми, насправді, з Вікторією думаємо, що ви вже бачили не одну новину про це у різних пабліках в Телеграмі, на різних новинних сайтах. І маємо інформацію про те, що Пентагон офіційно підтвердив, що військові з КНДР прибули до Росії. Є докази того, що війська КНДР перебувають у Росії, сказав Ллойд Остін. Так, і окрім того, власне, в головному управлінні розвідки України також про це повідомляли, що перші війська КНДР уже прибули на фронт до Курської області РФ. Їхню появу вже зафіксували 23 жовтня, про це повідомили в ГУР. За даними розвідки, з Північної Кореї в Росію направили близько 12 тисяч військових, серед них 500 офіцерів, зокрема, 3 пхеньянські генерали. І маємо наступне коротеньке відео. Росіяни розгорнули підрозділи з КНДР на Курщині, що є ескалацією конфлікту. Генсек НАТО Рюте. Йдеться про те, що війська Північної Кореї залучено в Курській області, що саме собою показує на значну ескалацію. Так, і ще одна новина. Володимир Зеленський провів телефонну розмову з президентом Республіки Корея Юн Сок Йолем. Лідери обговорили залучення північнокорейських військових до російського вторгнення в Україну. Так, і зараз детальніше про війська КНДР з точки зору політолога ми поговоримо з Миколою Бучином, який, власне, і є політологом. Пане Микола, добрий вечір, слава Україні! Добрий вечір, слава Україні! Доброго вечора, героям слава! Так, розкажіть, будь ласка, ми щойно говорили про те, що Володимир Зеленський провів телефонну розмову з президентом Республіки Корея Юн Сок Йолем. Як ви взагалі вважаєте, чи може щось змінити ця розмова і має, можливо, вона якийсь позитивний результат для України? Ну, я думаю, що потенційно так. Ми можемо говорити про те, що відправка військ Північної Кореї на територію, ну, зокрема, Курщини, і, можливо, на територію, окуповану територію України, вона є дійсно суттєвою ескалацією, і очевидно, що вона є таким, знаєте, болючим, резонансним дійством і для Південної Кореї, тому що ми знаємо про проблему Корейського півострова, і, власне, знаємо про те, що зараз фактично країни Північна і Південна Корея перебувають, ну, у стані такого, начебто, відсутності війни, але вони не перебувають у стані миру, немає мирного договору, і тому зараз багато експертів говорить про те, що в майбутньому нас чекає ще одна ескалація і джерело конфлікту саме на Корейському півострові, тому зрозуміло, що будь-які дії, які вчиняє Північна Корея, вони автоматично відбиваються, мають резонанс і на них реагують в Південній Кореї. І, власне, зараз, ну, принаймні, є вже дані про те, що сторони домовилися після розмови про більш інтенсивний обмін розвідданими. Це теж певна користь для України, але, ну, мені би хотілося, і потенційно ми можемо розраховувати набагато більше, тому що, в принципі, Корейський півострів є одним з найбільш мілітаризованих, скажімо, кусочків нашої планети, і Південна Корея має статус однієї з найбільш потужних у військовому плані країн, і, зокрема, чи не найпотужнішою у плані артилерійському, власне, в плані наявності артилерії, боєснарядів до артилерії. І, власне, в даному аспекті Південна Корея могла би потенційно бути дуже корисною для України. Але є проблема в тому, що, ну, ця країна поки що не приймає рішення, тобто в неї є офіційна стратегія, яка полягає в тому, що Південна Корея не підтримує воюючі, конфліктуючі сторони, ну, мається на увазі, не підтримує у плані експорту озброєння. І, власне, ну, логічним був би крок, щоб Південна Корея це обмеження скасувала, і зараз, до речі, про це багато хто говорить. Ведуться про те розмови і в серед політичної еліти Південної Кореї. Тому я веду до того, що зараз, звичайно, ми отримали вже певний позитив, але, ну, скажімо, є ще поле для вдосконалення наших відносин і є багато потенційних можливостей, які би Південна Корея могла надати Україні. Поки що не надає, але є сподівання, що в майбутньому, можливо, це, скажімо, зрушиться з мертвої точки, і ми отримаємо, можливо, набагато більш позитивні бонуси від Південної Кореї, ніж отримає Росія від того, що залучила північно-корейські війська для боротьби з Україною.
Так, знаєте, мене жахливо обурює те, що ці новини заполонили власне весь наш інформаційний простір і жахливо тривожить і мене, і напевно всіх українців, тому що ми боїмося загострення. Але мене обурює те, що західні наші партнери ну майже не мають ніякої реакції. Розкажіть, будь ласка, з точки зору політики, як би вони мали реагувати на ескалацію війни? Ну, я думаю, що ця ескалація, вона дійсно є, ну, скажімо, такою вагомою ескалацією, вона би мала бути тим чинником, який, по-перше, мав би вже нарешті дати зрозуміти тим країнам чи тим політичним лідерам, які ще не до кінця розуміють чи хочуть розуміти, а саме зрозуміти те, що ця війна Росії проти України, не є війною двох країн, а є війною фактично геополітичного характеру, тобто є елементом фактично Третьої світової війни і елементом боротьби умовного демократичного Заходу проти умовного недемократичного Сходу, чи як деколи називають глобального Півдня, але я би швидше вживав термін недемократичного Сходу. І, власне, в даному випадку, ну, логічним висновком з такого розуміння мало б бути те, що якщо західні країни починають розуміти, що війна опосередковано ведеться не тільки проти України, але проти загалом Заходу і проти них, то мали б розуміти ті загрози, які це несе, і, очевидно, мали б робити відповідні висновки. Висновки в тому плані, що, по-перше, посилювати санкції проти Північної Кореї, посилювати санкції проти Росії за суттєву ескалацію. Ну, а найголовніше, власне, масштабно допомагати Україні і знімати, ну, як мінімум, ті заборони, які зараз є, зокрема на удари західною зброєю по території Росії. Потенційно мала б зараз вестись розмова про те, що потрібно залучати війська наших держав-партнерів, ну, принаймні, якщо не безпосередньо до бойових дій, то принаймні на територію України для охорони там кордону, стратегічних об'єктів, для того, щоб мати можливість вивільнити наші власні війська і відповідно збільшити наші шанси на перемогу. Тобто ті всі речі мали би вестися, але, на жаль, вони дійсно дуже мляво, наші міжнародні партнери реагують. Знаєте, я сьогодні був на такій потужній конференції в Києві, і, власне, де йшлося про майбутнє, війну, мирний план і так далі. І, ну, так сподобалося, коли один з доповідачів назвав, скажімо, стратегію Заходу в війні проти Сходу, це стратегія геополітичного відступу для того, щоб не допустити ескалації конфлікту, а стратегію НАТО взагалі назвали стратегією Страуса, який ховається від будь-якої небезпеки або її просто не хоче помічати. Ну, на жаль, так є. Тобто, на жаль, поки що так виглядає, що нам Захід і ніби допомагає, але допомагає дуже мляво, дуже боязко, І дуже повільно. непослідовно, часто та боязко і повільно, дуже часто щось обіцяючи і далеко не завжди це виконуючи. Ну, на жаль, так виходить, що насамперед ми боремося вже фактично. Ми вже зараз, як Україна, боремося як мінімум з двома країнами. А якщо брати ще Іран, який постачає озброєння, Білорусь, яка надає територію для ударів і надавала свій час, то фактично виходить так, що невеличка Україна бореться з чотирма державами світу. Ну, і принаймні з двома прямо на полі бою, і, ну, це би мала бути з точки зору міжнародної політики вже негайна і кардинальна рішуча реакція, але, на жаль, ми її не бачимо. Ну, можливо, можна сподіватися, що після виборів в Америці, які будуть буквально за тиждень, ми якусь реакцію все-таки отримаємо. Ну, я десь переконаний, що вона буде, тому що незалежно від того, якими будуть результати виборів, чи чинного президента Байдена, чи потенційного президента, якого оберуть з того чи з того табору, їх вже не буде обтяжувати передвиборча риторика, не будуть обтяжувати боязнь того, що їхні дії можуть негативно вплинути на їхні шанси на перемогу. І я думаю, що тоді, власне, реакція певна появиться. Я пригадую принаймні 16-й рік, коли, власне, переміг на виборах Дональд Трамп, хоча прогнозували перемогу до Хіларі Клінтон. І, власне, після того дуже обережний до того і такий боязкий Обама почав діяти на, ну, тобто, в тих буквально 2 місяці, що в нього залишилося до інавгурації Трампа, він почав діяти набагато рішучіше. Він тоді зробив масштабну висилку з Америки російських дипломатів. Він запровадив більш глобальні санкції і здійснював тиск на Росію. Тобто, я думаю, що в даному випадку
ситуація, ну, можливо, повториться, особливо якщо переможе Дональд Трамп, тоді я думаю, що Байден буде мати ще, власне, 2 місяці для того, щоб і відреагувати на, зокрема, появу північно-корейських військ на території України і посилити санкції. Навіть дехто прогнозує потенційно надати згоду на запрошення там, наприклад, України до НАТО. Але мусимо дочекатись, на жаль, ми зараз заручники не тільки американські виборці, але й ми є заручниками виборів в Америці. І мусимо принаймні ще тиждень чекати, а далі вже в будь-якому випадку розв'язка буде і будуть, можливо, якісь зміни. Ну, не факт, що кращі, але очевидно, що до того часу є певне затишшя. Так, насправді хотілося б справді побачити більш глобальні рішення, які будуть надавати нам наші західні партнери, тому що ми розуміємо, що ситуація на фронті погіршується. Ми кожного дня бачимо новини про те, що там війська РФ атакують українські міста, відбувається захоплення українських міст. І це, на жаль, не радує. Тут ще маємо цю інформацію про армію КНДР, що взагалі просто не налазить на голову насправді. Я думаю, що НАТО просто сприймає нас як такий своєрідний щит, тобто вони не відчувають настільки на собі, ну окрім там різних економічних проблем, типу війну фактично. І тому вони не такі рішучі, типу, вони подумають, вирішать, турбуються дуже довго це все. А для нас це ось тут, воно нам болить. Воно. Звичайно, що були, тому що кожного дня гинуть українські хлопці, чоловіки, чиї сини, тати, мами. І ну, це насправді не є діти інших країн. Це дуже жахливо просто відчувати і розуміти. Ви Так, знаєте, скажіть, я би, що. може, Так, якщо кажіть. дозволите, я прокоментую вашу розмову. Я, власне, десь більше схильний говорити про те, що НАТО, ну, не стільки не бачить чи не розуміє, скільки, напевно, не готовий боїться. Я би, можливо, так говорив. Тобто, на жаль, так вийшло, що Захід, НАТО, Америка виявилися не дуже готовими до такої ескалації. Ви знаєте, сита Європа, яка після Другої світової війни кілька поколінь була, жила в мирі, спокої і процвітанні, привикла до того всього. Вона, знаєте, от якщо ми беремо період до 2014 року, то фактично і Америка, і особливо Європа, вони тотально проводили демілітаризацію, зменшували кількість видатків на озброєння, на оборону, скорочували військові частини, згортали військові програми і так далі. Тобто вони фактично готувалися жити і далі в тому мирі. І тут фактично так вийшло, що своєю агресією проти України Путін принаймні дав шанси на виживання НАТО і трошки його розбудив. Але виявилось так, що НАТО виявилось не готовим. Ми зараз бачимо, от зараз появляється в новинах інформація про те, що виявляється, США не готові до такого активного використання засобів ракет ППО, і зараз вже починає відчуватися дефіцит цього ресурсу, і США побоюється, що він в майбутньому стане ще більшим. Тобто виявилося, що Захід не готовий до і такої інтенсивної війни, і такого інтенсивного використання артснарядів. І ми теж зараз бачимо, що виявилося, що навіть сумарні можливості Європи і Америки далеко не такими, які би нам хотілося, і не можуть забезпечити достатню кількість артснарядів для України і так далі. Тобто я би швидше говорив про те, що Захід і НАТО виявилися не готовими. Ми переоцінили їхні можливості, недооцінили можливості Росії і авторитарного Сходу. І, в принципі, зараз пожинаємо ті наслідки, коли Захід боїться, Захід намагається, знаєте, повторюється, знаєте, кажуть, в історії немає нічого нового під сонцем, як пише Біблія. І зараз повторюється та сама ситуація умиротворення агресора, яка колись була скажімо, перед день Другої світової війни, коли країни замість того, щоб не допускати агресії, намагалися задовольнити певні зростаючі апетити Гітлера, і в підсумку поплатилися дуже сильно за це. В принципі, зараз ми певне дежавю проживаємо і відчуваємо. Ну, єдине, що зараз, на жаль, з ким скажемо, жертвою і ареною стала Україна, і ми, українці, на власній силі, власною кров'ю платимо ту ціну і платимо за ті помилки, які далі здійснює Захід і Америка. Так, на жаль, історія циклічна, і я дуже сподіваюся, що Україна поставить нарешті цю таку жирну крапку у стосунках з Росією, і те, що відбувається зараз, не повториться більше ніколи.
ніколи не забуде, якою ціною вона так, це зробила. Так. Тому що українці мають, мені здається, теж досить короткочасну пам'ять. Ми вже в 22-му році забули, що відбувалося в 14-му році. Ну, тобто, мені здається, що варто більше працювати над цією національною пам'яттю. Тому це дуже важливо. Дякуємо вам, пан Микола, що ви так розклали по поличках цю тему КНДР, яка зараз шириться в мережі, яка турбує багатьох. Дякуємо вам за включення і бажаємо вам спокійного і мирного вечора. Дякуємо. Навзаєм дякую. Так, детальніше ми проговорили, власне, цю тему і маємо ще кілька новин. Ось, наприклад, фотографії, які також ширилися мережею. У мережі шириться фото з транслітерацією фраз, які можуть знадобитись українським солдатам при взятті в полон північнокорейців. Там в мережею ширилися і транслітерації, і прям цілі методички, там де переклад, ось зараз ми бачимо на екрані, переклад слів з української мови на корейську і транслітерація, як, власне, її прочитати. Ну, насправді дуже жахливо, чесно. Моя голова просто відмовляється сприймати цю інформацію і думає, що це просто якийсь жарт. Нас пожартували. Так, але насправді це не жарт, і це дуже жахливо. І я дуже сподіваюся, що буде така якась реакція світу, тому що, як на мене, це просто ненормально. Коли в нас був один ворог Росія, тепер Росія стягує безпосередньо війська КНДР, ну, це вже виходить за всі просто рамки, можливо. Хоча воно вийшло вже насправді давно.